Як заявив головний тренер національної команди України Віталій Дуброва, вибір проведення звітного тренувального збору у Дніпрі зумовлений намаганням розширити географію дислокації і пошук нових сучасних баз, де б, окрім традиційної, яка нині є у Конча-Заспі під Києвом, була б можливість готуватися до відповідальних стартів. Наразі така нагода випала, адже у нашому місті щойно став до ладу мультиспортивний комплекс нового покоління «Дзюдо Дніпро», де вже за відгуками його підопічних створені відмінні умови для занять і тренувань. Серед них, щоправда, за виключенням представників Дніпропетровської області, переважно більшість складають спортсмени найближчого резерву. У такий спосіб наставники перед стартом нового сезону вирішили детальніше познайомитися з молодими атлетами, а ті, у свою чергу, отримали можливість відчути атмосферу головної команди країни і попрацювати пліч-опліч з досвідченими зірковими співвітчизниками і партнерами. Перш за все, велика школа для здесь молодих спортсменів, от ребят, которым по 16, 17, 18 лет, которые, ну, как бы, могут подержаться за сборников, посмотреть сблизка, это как бы большой опыт, который плоды принесет не сразу, но в будущем будут хорошие плоды именно и для местных спортсменов очень хорошо. Один з них молодий, але вже титулований Георг Хачатрян відверто зізнався, що йому незвично, що тренувальний збір національної команди проходить у його рідному місті. Втім, атлета подібне тішить і викликає гордість за людей, які створили для цього такі умови. Дуже необычно, тому що я це, мабуть, другий чи третій збір за всю свою життя в рідному місті. А в цілому збір дуже сильний. Такі приблизно всі ті ж самі люди приїжджають на олімпійську базу в Конча-Заспі, на центральну. І там все время от з цими же ребятами. Тобто, мені кажуть, приїхали одні з сильніших з усієї України. І дуже цікаво, клас. Натомість бронзовий призер чемпіонату світу, заслужений майстер спорту України, суперваговик Яків Хаммо, говорить про те, що у ході нинішнього тренувального збору у Дніпрі особисто має за мету у першу чергу вкотре перевірити власну готовність і підтримати належну форму перед наступними серйозними випробуваннями. Підтримання форми, в першу чергу, во-вторых, як би сказати, я вважаю, це перевірити зал новий, який в дійсності дуже круто зробили. Тут есть все для того, чтобы росли спортсмены. Я думаю, в скором времени в Днепропетровске появятся очень сильные, еще более сильные, чем есть на самом деле спортсмены. Одним з таких для нього стане відкритий абсолютний чемпіонат України, де, окрім практично усіх на сьогодні найсильніших вітчизняних атлетів, у сутичках братимуть участь дзюдоїсти Грузії, Азербайджану, Білорусі та інших країн. Ну, це цікаво. Це ребята, які борются. Может, приедут еще за границы кто-то по-любому, чтобы попробовать себя. Интересно будет, я думаю, очень хорошо и зрелищно. Очень сильный будет старт. Будут приедут гости за границы, из Грузии, Белоруссии, Азербайджана. Это будет очень сильный чемпионат. Буду стараться выступить как можно лучше, достойно и показать хорошую борьбу дома в Днепре. Чи вдасться Нодару захистити титул переможця першого всеукраїнського турніру з дзюдо в абсолютній ваговій категорії, який він завоював минулого року у стінах 6-ї спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву рідного міста, стане відомо у суботу 16 грудня, коли о 17-й годині на татамі Олімпії Плюс розпочнуться фінальні сутички турніру.